Збираємо на дрони для 24-ї бригади. Хлопцям потрібна допомога. Українсько-польські стосунки, які активізувалися в останні дні в зв'язку з постаттю ще й Степана Бандери і обговоренням дискусії. Дискусії навколо цієї постаті, вони клекотіли також і в Польщі. Ми про ці теми зараз поговоримо із нашим колегою, другом з Польщі, громадським діячем, науковцем Ришардом Копідурою. Він же нас на зв'язку. Ришарде, я тебе вітаю з Новим роком. Вперше бачимося у 23-му році і вірю, що не востаннє. Доброго ранку, з Новим роком, Андрію, з Новим роком, Україну. Що ж, дійсно, я про це опитування хотів би спочатку тебе запитати. От підсумки минулого року. Чому в Дуди всього 12% такої схвалення якраз у категорії політик року в Польщі? Невже замало працював президент Польщі, щоб переконати поляків в ефективності своєї роботи? Ну, не знаю, чи замало. Правда, це не високий показник. Тим не менше, він зайняв перше місце. І я думаю, головний висновок тут, який треба зробити, це те, що поки що в Польщі немає політика, який би претендував на таке справді сильне перше місце під кутом зору популярності в Польщі. Це означає, що боротьба на парламентарних виборах, які восени відбудуться в Польщі, буде досить жорсткою. Немає такого очевидного лідера і на зараз важко передбачити, які будуть результати цих виборів. Тож, головними персонами політичного року, на думку поляків, всередині Польщі стали Дуда і прем'єр-міністр Моравецький. Водночас, як ти вже згадав, восени парламентські вибори в Польщі. І тенденції такі, що в провладної партії «Право і справедливості» ПІС трохи знижується рівень підтримки. В платформи обивательської, опозиційної, такої більш соціал-демократичної партії, так, збільшується рівень підтримки. І, відповідно, чи можлива зміна влади в Польщі, чи можлива зміна конфігурації коаліції в парламенті, чи що зміниться восени в Польщі, в польській політиці? Безумовно, парламентські вибори в Польщі восени будуть найважливішою політичною подією цього року. І вперше від 2015 року буде можливість, шанс змінити у владі «Право і справедливість». Як пам'ятаємо, це за роки польської демократії це феномен, що в ПІС вже другу каденцію в принципі виконує владу самостійно. Одноосібно, фактично, має таку монополію, так? Має монополію на владу. Цього в Польщі до приходу ПІС до влади не було. Єдине, в Польщі немає, це також спричинено тим, що немає якоїсь сильної опозиції, тому що громадянська платформа, ти сказав, що це соціал-демократи, їх в Польщі більше сприймають як лібералів. Так. За громадянською платформою досі тягнеться такий, власне, і багато хто скидає на них цей весь тягар ліберальних реформ ще 90-х років, пов'язаних з постаттю Лешка Балцеровича. І вони мають таку характеристику партії, яка дотримується ліберальних рішень в суспільній політиці. І тому ці соціальні програми ПІС, які ця партія ввела на початку 2015 року, на початку своєї першої каденції, вони створили їм таку надзвичайну спільну підтримку. І ні польські ліві, ні польські праві радикалі, ні польські ліберали до цього року не можуть побудувати якоїсь такої програми, чи вийти до суспільства з такою пропозицією, щоб поки що в сондажах, в опитуваннях перемогти ПІС. Як буде на виборах? Це вже друга каденція ПІС і відчувається особливо в великих містах у Польщі, вже втома від влади ПІСу. Але чи вдасться змінити це в цього року? Це
здається, найбільш відкрите питання в політичному житті в Польщі цього року. Я коротко, щоб зорієнтувати наших глядачів, скажу, що переважно західна частина Польщі і великі міста голосують саме за кандидатів від громадянської платформи, платформи обивательської, яка є більш такими єврооптимістами, інтеграторами Польщі в європейський простір. ПІС є більш консервативною партією, такого націоналістичного ухилу, і за неї більше голосує сільська місцевість, схід Польщі, тобто ті терени, які безпосередньо з Україною межують, зокрема там Люблін, Джешув тощо. І якщо я нічого не наплутав, правильно? Зараз ні, все правильно. Все правильно, ми, так? Ми ще можемо додати, що з лідером громадянської платформи є відомий також в Україні політик Дональд Туск. Так, абсолютно. От і обидві ці політичні сили зараз є прихильними до України. Тут перейматися українцям не варто, що щось зміниться, якщо раптом платформа обивательська отримає більшість в парламенті і почне керувати урядом і Польщею. Саме так. Тобто єдина партія на польській політичній сцені, яка скептично ставиться до українського питання, це хіба що Конфедерація, яка намагається, пам'ятаєш, в минулого року влітку була акція «Стоп українізації Польщі». Так. За цією акцією стояла власна політика Конфедерації. Ця акція закінчилася провалом. Тим не менше, Конфедерація пробує якимсь чином засвоїти цей можливий чи потенційний політичний капітал, будуючи його на тому, щоб не допустити так званої українізації Польщі, щоб будувати якийсь скептицизм щодо українських біженців і взагалі щодо підтримки України. Не дуже їм це вдається, вони набирають до 10% підтримки, але ця партія скоріше не стане правлячою в Польщі. Ну так, мабуть, стане такою гучною, галасливою опозицією на маргінесі політичного спектру, але вона існує, про неї ми згадуємо. Що справді, українізація Польщі – це звучить як оксиморон чи якийсь трохи анекдот. Певний такий жарт, не дуже, мабуть, і доречний в багатьох ситуаціях. Але, власне, останнім часом тема України, українського націоналізму знову зринула у польському інформаційному полі. І пов'язано це було із святкуванням дня народження Степана Бандери в Україні, яке відзначалося публічно, у Львові, зокрема. Біля пам'ятника були такі значні заходи урочисті, в яких і мер Львова брав участь, до речі. І націоналісти залишились незадоволені, що їм слова не дали, там свої розборки. Менше з тим, ми можемо ці кадри зараз побачити, як у Львові це відбувалося. Однак заяви Матеуша Моровецького, прем'єр-міністра Польщі, пов'язані з Бандерою, були викликані дописом на твіттері парламенту Української Верховної Ради, де була опублікована фото, селфі генерала Залужного поруч із портретом Бандери. Моровецький сказав, що для поляків це неприпустимо, це ображає, це піднімає певні неприємні пласти історичної пам'яті, і він буде звертатися до прем'єр-міністра України Шмигаля, до колеги, щоб прибрати такі написи і делікатніше ставитися до постаті Бандери в публічному офіційному просторі. Зрештою, на твіттері Верховної Ради зник цей допис із Залужним, цей кадр. В зв'язку з чим Моровецький був змушений так відреагувати, і як ти вважаєш, чи була доречною його претензія і, відповідно, реакція української сторони? Я, може, тоді почну з такої вікторини. Я коли читав коментар Моровецького, я згадав свої давні роки, коли я навчався у ліцеї. Я почався тоді цікавитися історією України і питав мого вчителя історії, хто буде національним героєм України. І знаєш, що, кого він тоді мені назвав? Польський вчитель історії. Це в якому році було ще питання? Це було в 90-ті роки.
Кого назвав, не знаю, може Петлюру, поляки більше так, люблять саме, Петлюру. Саме так, справді, польська інтелігенція, вона розраховувала на те, сподівалася на те, що Симон Петлюра як найбільш такий сприятливий до поляків український політик минувщини, буде цим національним героєм. Але історія склалася інакше, ніхто нікому не вибирає героїв. Хоча тут, звісно, ніде правди діти, постать, особа Степана Бандери ніколи не буде, скоріше, об'єднувати поляків і українців. Головне те, що такі критичні заяви польського прем'єра, вони нічим не обумовлюються. Тобто тут немає такого на зразок шантажу, тобто не підтримуйте чи не святкуйте дня народження Бандери, тому що не будемо підтримувати України, підтримувати українців, не будемо допомагати українським біженцям. Тому тут слід сказати, якщо йдеться про заяви Матеуша Моравецького, тут теж, власне, треба звернути на це увагу, що це йде від прем'єр-міністра, а не від президента. Тому що саме прем'єр-міністр буде боротися на парламентських виборах восени, про які ми вже згадали. І я також згадав про польську радикальну праву партію Конфедерація. І вони, якщо вони набирають 10%, то це означає, що за деякі відсотки варто з ними поборотися. І я думаю, що ці заяви, які лунають з боку польського прем'єр-міністра, згадаємо, що вони слід певно критичних заяв також очікувати в липні, під час чергової річниці Волинської, в Україні називають трагедії, в Польщі називають різанини. Це також момент для нагода для політиків Право і Справедливість нагадати про те, що власне вони теж мають своє більш радикальне крило і такі меседжі, що ми не допускаємо тут українського націоналізму, вони безперечно спрямовані власне для цього більш радикального крила в партії Право і Справедливість, яка є консервативною партією. Тобто це фактично меседж Моравецького про Бандеру, це на внутрішню аудиторію. Це для того, щоб поборотися у цьому націоналістичному спектрі за такого виборця з конкурентами, з тією ж партією Конфедерації. Правильно, українцям не варто надто гостро це сприймати. Ми тут не будемо зараз постать Бандери обговорювати, тому що, зрозуміло, що ця розмова на годину може затягнутися про всі ці аспекти. Зрозуміло, що зараз Бандера в Україні всередині для значної частини українців – це символ антиросійської боротьби. В поляків є свій погляд на цього персонажа історичного і мають абсолютно право на це. Воно логічно все обґрунтовано. Ось якраз фото Залужного із Бандерою. Віримо в те, що генерал Залужний займе місце гідне в пантеоні українських героїв в майбутньому. І не таким гострим буде ставлення і взагалі дискусія і увага до постаті Бандери, що все це історія трохи відійде на задній план, а фахівці, історики безпосередньо зроблять свою роботу вже на цьому полі, що в політиці воно так сильно не вибухало, не іскрило. Саме так. Ми почали нашу розмову з цього опитування, і поляки назвали світовим лідером, серед світових лідерів найважливішого політика Володимира Зеленського. І він набрав багато більше відсотків, ніж Анджей Дуда, бо набрав більше 20%. Ну і це свідчить лише про те, що історія більше не впливає на польсько-українське сьогодення. Ришарде, на завершення розмови хотів би ще таку жартівливу пораду. Може, партія Конфедерація себе перейменує в Барську Конфедерацію? Це був жарт теж для трьох істориків, які, може, нас зараз дивилися. І це би додало певної дотепності до їхньої концепції політичної. Я тобі дуже дякую за те, що знайшов час і можливість сьогодні з нами поговорити, освіжити, власне, тему польсько-українських стосунків в нашому ефірі. Я думаю, що ще буде багато приводів і тем до розмови в цьому 23-му році. Завжди цьому раді. Дякую. Ришардом Купідурою з Польщі ми поспілкувалися.